Today we've visited two hospitals that specialize in cardiovascular surgery, one for infants and one for adults. And to these hospitals, we as UNOPS have provided two generators of 400 kilowatts each with the funding of Denmark. And we ensure that there's an uninterrupted power supply to these critical services as they proceed in the hospital, especially when it comes to surgeries and when it comes to running life-saving machines. Наш інститут є національним закладом в галузі серцево-судинної хірургії. Це єдиний в такому роді заклад на сьогоднішній день в Україні. В минулому році ми виконали 8049 операцій на серці. Ну і останнім часом ми освоюємо військову кардіохірургію. Це ішемічна хвороба серця, порушення ритму серця, набуті вади, вроджені вади. Це бойова травма серця і магістральних судин. Завдяки цій угоді між урядом України і урядом Королівства Данії та роботою UNOPS ми зможемо працювати в нормальних умовах. Буде один генератор, який буде забезпечувати все це. Дизель генератору нам допомагає як і повсякденної роботі, тому що мережі, на жаль, в воєнний стан можуть бути пошкоджені, тобто він буде допомагати врятувати багато життів при виконанні складних операцій. Центр дитячої кардіології та кардіохірургії надає всю необхідну кардіологічну, кардіохірургічну допомогу пацієнтам усіх вікових груп, починаючи від новонароджених, закінчуючи людьми похилого віку та довгожителів. Наша робота пов'язана з функціонуванням високоякісного, високоточного медичного обладнання, без якого більшість наших маніпуляцій неможлива. І за відсутності енергозабезпечення ми не зможемо функціонувати і продовжувати надання кардіохірургічної допомоги. Завдяки допомозі уряду Данії та міжнародної організації UNOPS ми отримали генератор, який дозволить нам надавати допомогу дітям з вродженими вадами серця в критичних ситуаціях за відсутності енергопостачання. Генератор на 400 кВт дозволить нам на 100% забезпечити функціонування критично важливих структур центру. UNOPS and the United Nations are here to provide continuous support in the recovery effort of the whole country. We have a significant role to play in the effort that lies ahead to bring this country back to where it was and beyond into the future of EU accession and the Agenda 2030.